почалось це все, то потім паніка просто і вже було пізно. Пожежники тут почали це зривати, воно пішло далі. Власник квартири показує, чим закінчилося встановлення газового лічильника. Чоловік вирішив скористатися своїм правом на таку безоплатну процедуру, та після усіх монтажних робіт виник інцидент, диміла стеля, а за нею і сусідська квартира, що розташована зверху. В цьому місці, де розводка вверху, треба було відрізати непотрібні, значить, старі деталі, замінити на суцільне, так як газова труба не передбачає всяких перехідників і муфт. Треба було поставити суцільне, щоб була труба. Перший стик зробили нормально, тому що не було загрози ніякої. Другий стик зробили нормально, а третій стик... Кожух, який повинен був бути, захищати трубу від нагрівання з цим каркасом, він повинен був бути і теж до самого третього поверху. А він був тільки обманка, тільки кусочок такий торчав, і ніхто не бачив, що далі його немає. І за те, що труба торкалася каркасу дерев'яного, коли вона нагрілась, почало диміти. Погорілісті з іншої квартири на камеру розказувати про цю подію відмовилися. На момент пожежі у помешканні була власниця – пенсіонерка. Жінка й досі не може оговтатися. Саме вона помітила, як дим розповсюджується по квартирі. Та забила на сполох. Це все, що лишилося від її кухні, а ось і вільний вхід до сусідів знизу. Застосувавши спецінструмент, працівники держслужби з надзвичайної ситуації оперативно зняли шар кухонної підлоги і побачили осередок пожежі. Горіло дерев'яне міжповерхове перекриття між другим і третім поверхом. На приборкання вогню рятувальники негайно застосували водяні стволи, подавали водяні стволи і з другого поверху, і з третього поверху. Протягом 20 хвилин пожежу вдалося приборкати і врятувати від вогню дві квартири та усе майно, яке там знаходилось. Враховуючи, що будинок старий та усі перекриття дерев'яні, наслідки від пожежі могли бути непоправними. Цього разу усе обійшлося без жертв та потерпілих. Щоправда, остаточну причину загорання ще не встановили. Будинок досить старого типу. Перекриття дерев'яне, зверху знаходиться паркетна дошка, в цьому дерев'яному перекритті знаходиться стекловата. В принципі, знав, що таке може трапитися в будь-якій квартирі, тому що у нас тут виникали пожежі і в підвалах, тут свій час всякі, вибачте, бомжі збирались. Так, цей будинок, він вже не відповідав ніяким вимогам, і його треба було просто вже звідти, в свій час його збиралися взагалі звідти людей виселяти і тут перероблювати все і будувати для нас будинок. Тим часом керівництво підприємства «Рівнегаз» оперативно відреагувало на події та запевнило, незручності у погорільців ненадовго. Тут пообіцяли, відремонтують обидві території, які вигоріли у найкоротший термін. У повідомленні, зокрема, вказано, оскільки працівники ПАТ «Рівнегаз» були присутні на місці події, ми взяли на себе відповідальність щодо відновлення завданих пошкоджень.